Уманську-Софіївку знову відкрили для відвідування. Місцеві, як і раніше, можуть ходити до парку безкоштовно. Про це пише «Уманньюз». Від початку війни відвідування було дозволено лише в складі екскурсійної групи. Адміністрація парку навіть повідомляла про зрив туристичного сезону через скрутний фінансово-економічний стан та неготовність до прийому екскурсантів. Допомогти зголосилися багато уманчан та переселенців. Гуртом косили траву, пололи бур'яни, виконували інші підготовчі роботи. Попри це, не вдалося підготувати всі локації для відвідування, тому деякі об'єкти залишаться закритими для гостей. Поки що відкриють лише два входи – з вулиці Київської від автовокзалу та з вулиці Садової.